Доброго вечора, 28 жовтня на календарі в ефірі програма «Час». Сьогодні у випуску про таке. Брифінг директорки Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА – питання дифтерії. Нові парти покращення умов у навчальному закладі. 75-та річниця визволення України та Закарпаття від нацистських окупантів – урочистості в Ужгороді. Всеукраїнські змагання з важкої атлетики, результати та призи. Президента України Володимира Зеленського просять обмежити час новин кримінального характеру і дозволяти їх після 23:00. Відповідна петиція розміщена на сайті глави держави. За словами автора петиції, на телеканалах і в соціальних мережах новини негативного характеру складають 90% і вони руйнують позитивне бачення життя в країні. Відповідна петиція набрала 135 голосів із 25 тисяч необхідних. Збір підписів триватиме ще протягом 90 днів. Смертельна автопригода трапилася 26 жовтня близько 17 години у селі під Виноградів. Як розповідають у поліції Закарпаття, 38-річний виноградівець, рухаючись на автомобілі «Опель», не впорався з керуванням і зіткнувся із бетонним відбійником. На жаль, від отриманих травм чоловік помер на місці ДТП. За фактом смертельної аварії у поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Автомобіль правоохоронці забрали на спецмайданчик для експертизи та з'ясування обставин трагедії. П'яний водій мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер» збив пішохода та втік. Смертельна автопригода трапилася 26 жовтня близько 19:30. У поліції Закарпаття розповідають, що водій на «Мерседес Спрінтер», здійснюючи обхід, наїхав на пішохода та втік із місця аварії. Внаслідок наїзду 22-річний мешканець села Запереділля загинув на місці ДТП. Правоохоронці оперативно відшукали винуватця наїзду на пішохода, яким виявився 34-річний місцевий мешканець. Чоловіка затримали у власному будинку, на подвір'ї якого вивели мікроавтобус, яким було збито молодика. Ймовірний винуватець аварії знаходився у стані алкогольного сп'яніння – 0,94 проміли алкоголю в крові. Мешканця Міжгір'я затримали, а за фактом смертельної ДТП відкрили два кримінальні провадження – за частиною 2 статті 286 та частина 3 стаття 135 Кримінального кодексу України. На Великоберезнянщині ВАЗ злетів у кювет та зачепив пішоходів. Автопригода трапилася 27 жовтня о 11:35 у селі Мирча Великоберезнянського району. За попередньою інформацією, іномарка на іноземній реєстрації підрізала ВАЗ та втекла із місця події. Як стверджують очевидці, ВАЗ, уникаючи зіткнення, з'їхав у кювет. Перекинувшись, автівка зачепила пішоходів – дідуся із онучкою. Пенсіонера з важкими травмами госпіталізували до лікарні. Сьогодні о 7:40 на об'їзній Ужгорода біля заправки «Шелл» трапилася аварія. Про це у мережі повідомив журналіст Віталій Глагола. За його словами, водієм одної з авто є суддя Ужгородського міськрайонного суду Тамас Демитрадзе. «Мерседес-Бенц» судді зіткнувся із «Рено Меган» червоного кольору. Водія білоруса та пасажира «Рено» мешканця Тячівського району госпіталізовано до лікарні. Їх довелось витягати з авто за допомогою рятувальників. Хто винен у зіткненні, поки невідомо. До слова, суддя місце ДТП не покидав, номери із авто не знімав. Винуватця встановлюватимуть слідчі головного управління Нацполіції Закарпатської області, йдеться у повідомленні. Сьогодні у Закарпатській ОДА відбувся брифінг директорки Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавети Біров щодо ситуації із дифтерією в області. На чому наголошували та про небезпеку хвороби на Закарпатті – далі. Ситуація з дифтерією в Ужгороді стабілізувалась, запевнили журналістів, фахівці на прес-конференції в Закарпатській ОДА. Наразі 15 хворих на дифтерію студентів, які перебувають в інфекційній лікарні, йдуть на поправку, нових випадків не виявили. 27 числа в неділю поступило двоє молодих людей, це також студенти, з явищами ангіни. Але, звичайно, враховуючи таку от ситуацію, ми їх госпіталізували. І при прямій бактеріоскопії мазочка із ЗІВА, значить, у першої особи не виявлено взагалі от, бактерії, а у другому випадку от, виявився грам-позитивний штам, але це не бактерія, а сапрофітна флора. Поки роблять додаткові обстеження та аналізи, цих двох студентів лікують як хворих на ангіну, паралельно вжито протиепідемічні заходи, згідно з рішеннями підкомісії від 24 жовтня 2019-го.
міський лабораторний центр працює в цьому вогнищі. Тобто надалі, поки триває карантинний оцей період, оглядаються ці студенти, в першу чергу це. Значить, по-друге, також у вогнищі ми прищепимо тепер цих студентів. От. І, звичайно, на цей тиждень, на 10 днів тепер навчання закрито тепер ці 10 днів. Вакцинація – один з найдієвіших протиепідемічних заходів з метою підвищення суспільного імунітету, фахівці відзначають активність ужгородців. 24-28 жовтня щеплено понад 3,5 тисячі містян, з них 400 студентів. Тільки цими вихідними вакциновано більше півсотні людей. Активно будемо рекомендувати щепитися діткам, щоб вони отримали перші 3 дози, тому що має дуже увагу таку і дуже велике значення саме той первинний базисний імунітет. Це є перші 3 дози із інтервалом кожного в один місяць. І, на жаль, в області таких діток є не дуже багато, це є менше половини. В зоні ризику підлітки та дорослі, тому з причин відмов від вакцинації та ревакцинації відсутність дорослого населення у зв'язку з міграцією, тощо відсоток охоплення низький. Останом за 9 місяців це є дорослі охоплені приблизно на 34%, а підлітки трошки більше 50%. В принципі, ми б мали мати показники за 9 місяців хоча б 2/3 запланованих для вакцинації дорослих і підлітків в області наявно біля 100 тисяч вакцин АДПМ. Це є вакцина проти дифтерії правця із полегшеним антигенним навантаженням. Наразі минулого тижня була здійснена поставка вакцини додатково в кожний регіон області, щоб всі були забезпечені. Фахівці нагадують, терміново щеплюватися, вакцину в краї достатньо. Крім того, 8 доз проти дифтерійної сироватки вже доставлені в Ужгород і при необхідності можуть бути використані. Ми забрали в 3 регіонах – з Чернівців і Львова, і 2 із Івано-Франківська. Хмельницький і Тернопіль нам офіційно написали листа, тому що на п'ятницю у них також реєстровані випадки дифтерії. Тобто ми не забрали. Але сьогодні також машина відряджається на Київ, і на обратній дорозі вона забирає іще 2 сироватки із Житомира і 1 із Рівного. Підтвердили інформацію про доставку вакцин з Індії. Якщо не буде бюрократичних перепон, очікують 100 флаконів по 10 тисяч уже цієї середи як гуманітарну допомогу. Нещодавно учні 3-го В класу Ясінянської ЗОШ номер 1 з угорської мовою навчання отримали нові парти. Тепер замість старих і непрактичних столів діти мають можливість навчатися за одномісними комфортними партами. Більше про створення належних умов для надання освітніх послуг у матеріалі моїх колег. У багатьох закарпатських школах наразі існує проблема зі старими меблями. Чимало парт, за якими сидять учні, були закуплені ще на зорі незалежності нашої країни, а деякі залишились із попередньої епохи. Парти були вже маленькі для дітей. По-перше, вони старого зразка були важкі і по 2 чоловіка. Час диктує свої вимоги, а відділи освіти не завжди мають кошти для закупівлі або роблять це надто повільно. У Ясіня ініціативу вирішили взяти в свої руки батьки і звернулися по допомогу до народного депутата України Василя Петьовки. Була проблема з партами, він забезпечував і другі школи. Ну і так сталося, що на сьогоднішній день ця проблема вирішена. Для класу було закуплено нові мобільні, безпечні та сучасно оформлені модульні столи, які забезпечують можливість працювати колективно, але з індивідуальним місцем для кожної дитини. Учні мають можливість вільно пересуватися класом, трансформовуючи свої робочі місця для групової та індивідуальної роботи. Ці парти дуже зручні. Я їх можу спокійно переміщувати з одного місця в інше, групову роботу. Дітям подобаються. В клас дійсно дуже приємно зайти, клас затишний. Нові парти – це дуже важливо. Дитина росте, формується, правильно сидить на уроці, а отже, добре почувається і гарно виглядає. У Мукачеві з погоною затримували водія Volkswagen Passat. Затримали водія патрульні поліцейські у районі Розвигова на алеї біля фонтана. Чоловік, утікаючи від поліцейських, не впорався із керуванням та заїхав на газон. Професійні дії копів дали змогу затримати втікача без надзвичайних ситуацій. Пізніше у патрульній поліції розповіли подробиці погоні у середмісті Мукачева. Водій Volkswagen Passat втікав від правоохоронців, бо кермував у стані алкогольного сп'яніння та хотів уникнути покарання. На щастя, окрім автівки та молодих дерев, ніхто не постраждав.
На березі прикордонної річки Тиса угорська митна поліція виявила схованку контрабандних сигарет вартістю 11 мільйонів форентів. Всього було знайдено 22 картонні ящика, 11 тисяч пачок. Скоріш за все, контрабандисти переправили цей вантаж ще вночі, а вранці хотіли забрати. Однак митники виявилися трохи спритнішими. Нагадаємо, керівник митниці Нефьодов пропонує криміналізувати контрабанду цигарок. Поблизу КПП «Ужгород Вишня-Нємецьке» скупчилося 450 вантажівок. За словами Алли Дацюк, речниці Закарпатської митниці ДФС, причиною таких черг стало те, що закінчилися дозволи на рух вантажівок із Польщею, і тому весь транспорт їде на Словаччину, адже в останніх такі дозволи дешевші. Наразі утворилися 10-кілометрові черги вантажних автомобілів, а всього їх було зафіксовано 450. На жаль, зараз ця цифра росте, адже на митниці не встигають обслуговувати швидко таку кількість автомобілів. Ситуація може змінитися лише тоді, коли видадуть нові польські дозволи. На Закарпатській митниці повідомили, що працюють у штатному режимі, але водіїв просять врахувати зазначену ситуацію і планувати свої поїздки заздалегідь або через інші КПП. З нагоди 75-ї річниці визволення України та Закарпаття від нацистських окупантів в Ужгороді відбулися урочистості. Квіти поклали до монумента добровольцям Закарпаття, учасникам Другої світової війни у сквері біля готелю Закарпаття та до вічного вогню на пагорбі Слави. Участь у відзначенні пам'ятної дати взяли ветерани, керівники краю, обласного центру, а також представники Збройних сил України, правоохоронних структур, центральних органів виконавчої влади, громадських організацій. Більше у наступному сюжеті. Схилили голови та поклали квіти під звуки військового духового оркестру та постріли у повітря. Так вшанували подвиг героїв, які віддали своє життя за визволення України та Закарпаття від нацистських окупантів в Ужгороді. Ветерани-учасники Другої світової війни, які дожили до цих днів, згадують події 75-річної давнини. Пішов з города Ужгород, з першої казарми на чехословацьку границю, і перший бой я прийняв під Дуклею. Після Дуклі попав на Дарговський перевал, то возле Кошиць. Ну і, щоб коротко сказати, дійшов до Моравської острови, був на там був ранений сильно, ну лікувався аж у Майкопі, де останній раз були німці, там у тому городі Майкоп на Сірному Кавказі. Ну звідти додому і опять в армію, і служив у Судетах. Любая війна – це прокляття. Когда началась война, мне было 7 лет. Я знаю, что такое война и последствия этих войны. На сегодняшний день в Закарпатской области люди, которые участвовали в Другой Световой войне, 256 человек живых. 99% из них неходящие. В городе Ужгороде 46 человек. Эти люди все получили от нас уже поздравления. Мы будем им соответствующую оказывать материальную и моральную помощь постоянно. Поэтому эти люди в центре внимания. Всем участникам боев, всему народу Украины мира, добра и Божьего благословения. Долучилися до відзначення пам'ятної дати також ветерани-афганці, представники Збройних сил України, правоохоронних структур, органів різного рівня влади і громадських організацій. Ми маємо зробити висновки, правильно. А щоб зробити висновки, треба історію вчити. Дурак той, який вчиться на своїх помилках. Треба вчитися на чужих. Оці дії зараз в Криму і на Донбасі показали слабість керівництва нашого. І от люди, бачите, не прийняті рішення правильно були. В військах було розбрат, не було нормального фінансування, хоча зброї у нас було багато. Але ну, так сталося. Зараз дуже багато людей гибне ні за що. Треба цим кінчати. Такі події, вони дійсно мусять не тільки шануватися, вивчатися і розповідатися наступним поколінням, тому що на таких прикладах ми розуміємо, наскільки поганими є військові конфлікти, які наслідки вони призводять для держав. І для нас, для Закарпаття, це особливо актуально. У нас бойові дії тривають вже шостий рік, і ми поки що не бачимо ще, коли воно буде вже завершено, і тому це вдвічі і ще актуальніше. І найголовніше, що хочеться сьогодні побажати всім, це миру. Молилися за мир і представники духовенства усіх релігійних конфесій. Душі цих героїв прийме, до праведників приєднає і нас помилує, бо він благий і люблячий людей.
Очільник Кабінету міністрів Олексій Гончарук заявив, що уряд не планує зменшення розміру субсидій у цьому році. Субсидії зменшені цього року точно не будуть, і цей опалювальний сезон всі ті, хто їх оформили, пройдуть на тих умовах, на яких вони вже оформили. І принцип оформлення субсидій також не змінюється і в наступному році. Прем'єр-міністр підкреслив, що уряд має намір досягнути показника, при якому сім'я не витрачатиме більше 15% сукупного доходу на комунальні послуги. Ліцензія – це просто така тема, об'єднала виноробів Закарпаття, представників влади, фіскальних органів та Держпродспоживслужби в Ужгороді. Ініціював зустріч народний депутат Роберт Горват, аби спільно з фахівцями обговорити проблеми та перспективи виноробства краю, показати, як оформити документи та пожвавити легалізацію теруарного виробництва і реалізації вина. Про що говорили, чула Ірина Ковальчук. Для підтримки та спрощення діяльності малих та середніх виноробів в Україні за останні два роки зроблено чимало. Зокрема, інтереси представників теруарного виробництва вин лобіювали народні депутати від Закарпаття, серед яких Роберт Горват. Зроблено все для того, щоб винороби виходили з тіні, ставали в офіційну площину і на полиці наших магазинів ставали там закарпатські, українські вина. Скасували оптову ліцензію, спростили получення ліцензії на виробництво, там із 140 дозвільних документів до 4. Навіть позаминулого року в бюджеті протягнули прав фізичні особи-підприємці 4-ї групи можуть бути діставати ліцензію на виробництво. Жодної ліцензії на Закарпатті не видано за цей час. Чому така ситуація? Що заважає закарпатським виноробам легалізувати бізнес? Ці питання стали основними на зустрічі. Після того, як зрозумів, що з вином можна вийти на ринок, хоча б з хоріки почать, після того взявся за документи. І от для цього ми сьогодні тут і зібралися, тому що, як би не зняли цю ліцензію, все одно є труднощі для простих людей, є бюрократія, которую входим в тупики, и нет ответа от той же фіскальної служби. Це головна причина, бо перевести в комерційне призначення під торгівлю це не складно, а перевести під промисловість, якщо потрібно це під промисловість, це, на жаль, не відповідає генеральному плану забудови. Первичний цех, да, де воно бродить, потім потреби, де воно храниться, де ми його потім розливаємо, ну, це відповідні санітарні норми, ну і різне. Ну, знову вже починати будувати десь за межами населеного пункту, щось таке, окремо, просто не в силі. На зустріч запросили представників влади, фіскальних органів та Держпродспоживслужби, аби почути відповіді на питання та вирішити, як подолати перепони, що гальмують процес легалізації виноробства у краї. На заповнення декларації відповідності. Є взірці у нас з собою, напрацьовані вже, ну, є у нас зареєстровані на сьогоднішній день одна декларація, з якою можна ознайомитися на сайті Держпродспоживслужби. Люди трошки не знають, може, на сьогодні ми то все будемо розказувати, як, щоб то все було офіційно, на ярмарках представлялися. Люди бояться трошки з ціні. Показати, що спрощене ліцензування – це не так складно і це не так страшно, як всі думають. Ми спробуємо онлайн заповнити декларацію, в нас є можливість це зробити, заповнити всі документи якраз сьогодні тут. І вже на протязі, там, я думаю, місяця ми зможемо побачити результат. Ліцензія – це просто, тому що дійсно хочемо показати, що це потрібно зробити, що потрібно вже виходити за рамки простих ярмарок або простих фестивалів. Потрібно вже трошки серйозніше до цього відноситись і особливо якість. Наразі у Закарпатті 60 малих і середніх виноробів. Для порівняння, у Франції – 60 тисяч. Усі передумови для популяризації вина та підтримки теруарного виновиробництва створені, а в результаті цієї зустрічі винороби краю активізуються, заручившись допомогою народного депутата Роберта Горвата. І найближчим часом у магазинах та інших закладах можна буде придбати закарпатські вина. У Поляні на Свалявщині пройшли всеукраїнські змагання з важкої атлетики. Чемпіонат проходив серед хлопців та дівчат у кількох вікових категоріях. Про випробування сили м'язів детальніше у сюжеті моїх колег. Чергим.
Перевірка на дужість. В Поляні на Свалявщині відбулися змагання з важкої атлетики, в яких взяли участь 297 спортсменів з 22 областей України. Протягом 5 днів дівчата та хлопці боролися за можливість представляти нашу країну на європейському рівні. 10 по дівчат категорій і 10 категорій по мужчинах. По мужчинах 50 до 55 кілограмів, до 61, до 67, до 73, до 81, 89, 96 плюс. І цей чемпіонат є відбором до чемпіонату Європи, який буде відбуватись в Ізраїлі. Тобто перші місця, які хто займає, він отримує путівку на чемпіонат Європи в Ізраїлі. У закарпатських спортсменів достойна конкуренція, адже на змагання завітали представники кількох важкоатлетичних шкіл, які вважаються одними з кращих в Україні. У нас є певні школи, важкоатлетичні школи, традиційно, де високий рівень традицій, по-перше, високий рівень спортивної майстерності, зокрема, це Харківське училище Олімпійського резерву, Скадовське, Херсонське училище, Донецьке, Луганське. Тобто, але, незважаючи на те, інші регіони абсолютно не поступаються ним. Важка атлетика вважається швидкісно-силовим та складнокоординаційним видом спорту. Основне завдання важкоатлета – підняти якомога більшу вагу у порівнянні з суперником. До того ж, зробити це треба швидко. На це в них є три спроби. Закарпатець Василь Безик зайняв перше місце у ваговій категорії до 81 кілограму серед юнаків до 15 років. Але засмучений, йому не вдалося побити попередній рекорд. Радості, одновременно трохи жалко, що не підняв там щось або щось. Однак це спорт і без поразок тут не обійтися. Головне, що є можливість постійно вдосконалювати свої вміння та навички. Наприклад, такі змагання. Додамо, що на Закарпатті такого рівня чемпіонат проходить вперше. Спортсмени, які завітали до нас та взяли участь у заході, його організацією залишились задоволені. Змагання дуже сподобалися, дуже добрі, дуже багато вражень та дуже сильні суперники. Отлично, много сильних спортсменів. В цьому году всі отлично виступають. Всі області представили дуже хороших спортсменів. Попереду чемпіонат Європи. І спортсмени, і тренери сподіваються на достойні виступи та високі результати українських важкоатлетів. 26-27 жовтня у Львові відбувся традиційний міжнародний турнір із дзюдо серед юнаків та дівчат різних вікових груп «Львів Джудо Open Cup». Як розповів тренер ужгородських спортсменів, цього року на змагання приїхало близько 800 чоловік-учасників із різних країн, серед яких Україна, Румунія, Польща, Литва та Білорусь. Участь взяли і ужгородські дзюдоїсти, 7 борців із ужгородської ДЮСШ зі старшим тренером Камінським. До фіналу дійшла ужгородська спортсменка Юлія Штефаняк. Вона виступила у новій для себе вазі 52 кілограми, але поступилася у фіналі суперниці із Волинської області. Так ужгородські дзюдоїсти привезли додому одну срібну медаль. Чемпіон України, мешканець закарпатського хуста Андрій Ткачук сьогодні потрапив до топ-10 чемпіонату світу із добового бігу у Франції. Закарпатець фінішував із результатом 262 кілометри 788 метрів. Це новий рекорд України серед чоловіків. Перед чемпіонатом у Франції 21-22 вересня спортсмен випробував себе у забігу в Києві. У підсумку вкотре виграв чемпіонат України із добового бігу. Наразі у мене все. Вже завтра наші журналісти розкажуть про таке. Прийом вторсировини, вирішення проблеми зі сміттям, молитва до рожениці, популяризація духовного. Я ж з вами прощаюсь, слідкуйте за новинами на нашому офіційному сайті та сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе, бувайте!